Власники МАУ казали про те, що наші нам доставити МАУ, яке афілійоване з власністю олігархічною групою «Приват». Власне, вони казали про те, що наші нам запускати лоукости, тому що це маршрутки, які для челяді, але не для нормальних людей. Тому, власне, і питання до власників аеропорту, що вони просто мають власний економічний інтерес в тому, щоб лише їхня авіакомпанія мала можливість відлітати, і таким чином маніпулюють ринок і знищують разом з тим ринок перельотів. Цього разу розкажемо вам навіть не про стан горе аеропорту, який повертає нас назад в СРСР, а про авіамонополію у Дніпрі, яку влаштував власник литовища Ігор Коломойський. У нас же ж літали різні. У нас і Люфтханза, і австрійські авіалінії літали, і МАУ літала, тобто і турки ж літали. В нього персональна війна з Люфтганзою. У 2005 році німецька авіакомпанія «Люфтганза» хотіла літати з Дніпра до Франкфурту 6 разів на тиждень. Однак такий рейс тоді вже здійснювала наша «Дніпроавіа», яка, схоже, злякалась конкуренції та поскаржилася до господарського та адміністративного судів з позовами до «Люфтганзи» та Державіаслужби. Серед вимог було навіть скасування всіх дозволів «Люфтганзи» на польоти до України. На захист позиції «Дніпроавіа» пізніше став і тодішній народний депутат Святослав Олійник. Врешті-решт, конфлікт вирішено так і не було. Натомість Федеральне відомство цивільної авіації за скаргою Люфтганзи заборонило Дніпроавіа здійснювати власні рейси до Берліну та Франкфурту. Обидві авіакомпанії у підсумку понесли збитки, а аеропорт Дніпропетровська так само не отримав потенційного стабільного прибутку. А ми потрапили в ігнор основної авіакомпанії з найбільшого світового альянсу авіакомпаній «Star Alliance». Не літає у нас і Fly Dubai. Арабська лоукост-авіакомпанія до нас хотіла ще в 2013 році. І навіть розпочали продаж квитків на рейс Дніпропетровськ-Дубай. Проте вже через місяць їх призупинили без пояснення причин. Пізніше компанія пояснила причину. Місцевий аеропорт відмовився від співробітництва. Жодних коментарів з боку Дніпропетровського аеропорту з цього приводу не було оприлюднено. То, что у нас не допускаются на аэропорт другие авиаоператоры, такие как вот подавали Fly Dubai, Lufthansa, Белавия подавала тоже соответствующую заявку на утверждение слотов с той ситуацией, когда отменили полеты в Россию и полеты в Минском направлении стали очень актуальны. То есть все аэропорты, кроме аэропорта Днепра, согласовали слоты для этой белорусской авиакомпании, только у нас был отказ. Єдиний український аеропорт, куди білоруська авіакомпанія сама зверталась з ініціативою розпочати польоти – міжнародний аеропорт Дніпропетровська. Причому Белавія зверталась до власників нашого литовища двічі. Влітку 16-го їй відмовили через те, що нібито на злітно-посадковій смузі проводилась реконструкція. Вдруге Белавія зверталась восени 17-го року і теж отримала відмову, але цього разу навіть без пояснення причин. Втім, як і багато інших авіакомпаній, які стикнулись з політикою Дніпропетровського аеропорту, Белавія не стала судитися, а просто організувала рейси у місті Запоріжжі. З точки зрения пакетних туров, да, і туризму, як такого масового туризму, на даний момент із аеропорту Дніпр літають тільки 2 туроператора. Однак є ще одна авіакомпанія, навколо якої сталося найбільше скандалів. Всім відомо, як в Україні полюбляють літати до Туреччини. Це недалеко, недорого у порівнянні з відпочинком на островах, а ще для мандрівника важливий Стамбульський аеропорт. Там знаходиться найбільший у Європі хаб, звідки можна полетіти будь-куди. Однак, схоже, це не аргументи для нинішніх власників литовища Дніпропетровськ. Із Дніпра було б неплохо літати хоча б от в такі аеропорти, з яких можна літати другі страны, да, в частности, Стамбул. Да, неплохо было бы, конечно, в идеале летать еще в какие-то города, где есть большие хабы авиа. Это Эмираты, это Катар. Было бы вообще идеально. Наприкінці 16-го аеропорт Дніпропетровськ відмовився обслуговувати рейси Turkish Airlines. Як повідомили в прес-службі авіакомпанії, контракт був розірваний нашим аеропортом з грубими порушеннями за один день, без попередження про розірвання за 2 тижні. Власник нашого литовища чітких коментарів не давав. Окрім того, що проблема полягала в площині відносин авіаційних структур України та Туреччини і не пов'язана з аеропортом.
Хоч і в Державіаслужбі та Міністерстві інфраструктури для Turkish Airlines всі дозвільні документи на здійснення польотів були надані. Тому Державіаслужба звернулася до власників аеропорту, аби ті пояснили, чому турецьку авіакомпанію фактично виганяють з ринку Дніпра. Відповідь була феєричною. Персонал аеропорту задіяний на підготовчих роботах до проведення поточного ремонту ЗПЗ у травні 2016 року і буде задіяний також на ремонтних роботах. Враховуючи вищевикладене та з метою недопущення зниження рівня безпеки польотів та якості обслуговування пасажирів, керівництво аеропорту Дніпропетровськ було змушено обмежити польоти для авіакомпанії «Турецькі авіалінії». Така відповідь Державіаслужбу задовільнила, тому вона вирішила не звертатися до антимонопольного комітету. Це підтверджує і сама структура. Відсутністю рівних умов експлуатації аеродрому Дніпропетровськ та штучним обмеженням прав українців на польоти зацікавилися інші органи. Несмотря на то, что обратились по ситуации с туркишами все, и Министерство инфраструктуры, и даже бизнес-омбудсмен в 2016 году обращался в антимонопольный комитет с целью разрешить этот вопрос. Поэтому почему такая незаинтересованность Державиаслужбы, которая и есть тем компетентным органом, который и должен проверять, как осуществляются полеты в аэропортах, нам пока неизвестно. До вирішення конфлікту підключились і посольство Туреччини. Міністерство внутрішніх справ України та Туреччини, втім, безрезультатно. Антимонопольний комітет лишився на стороні власників аеропорту Дніпропетровськ. Докази того, що дії ВАТ авіаційна компанія «Дніпроавіа» у вигляді ненадання часових інтервалів на приліт і виліт рейсів слотів аеропорту у міжнародному аеропорту міста Дніпропетровська призвели до суттєвого обмеження чи спотворення конкуренції, завдали значних збитків окремим особам чи суспільству – відсутні. Врешті-решт турки на нас образились. Авіаційними службами Туреччини, за скаргою Turkish Airline, було заборонено приймати в Стамбулі рейси з Дніпропетровська, що здійснюється авіакомпанією «Дніпроавіа». На всю цю історію вплинув, на думку експертів, фактичний власник нашого литовища Ігор Коломойський. Тобто є «Украерорух», який дає вам небо, і «Украавіаадміністрація», яке контролює аеропортівські збори. Він туди поставив своїх людей, і вони закривають на це очі. Питання в державі. І якщо ми зайдемо в Google і заб'ємо фамілію цього чоловіка, то перше, що видає нам поискова система, це зв'язь цього руководителя з руководителем Дніпропетровського аеропорту Ігорем Коломойським. Ну, безумовно, що будь-яка монополія погано впливає на ринок, особливо якщо це монополія, яку держава не контролює або робить вигляд, що контролює, а насправді ні. І ми бачимо, що дуже багато бізнес-активів пана Коломойського нічого нікому не дали, крім нього особисто. Однак закінчимо наш матеріал позитивом та надією. Ми ведемо предварительні переговори. Ми просто аналізуємо настроєння на ринку авіаперевозок. Ніхто ні о чому ще не договарюється. Ми просто зустрічаємо, узнаємо спрос, узнаємо бажання різних авіакомпаній з можливістю, з заглядуванням в майбутнє, кому із них цікаво буде. Тобто на сьогоднішній день немає ніяких препятствий для того, щоб зараз, не дожидаючись будівництва, з нашого міста могло вилітати хоча б там 3-4 авіакомпанії. Турецькі авіалінії звернулись до міськради Дніпра з проханням вплинути на власника аеропорту. Адже, не дивлячись на всі невзгоди, Turkish Airlines готові пустити рейси, наприклад, до Стамбулу вже через місяць, бо на них серед дніпрян є попит. Проте все залежить від власника аеропорту. Ігора Коломойського – все в його руках. Анна Гребенчук, Микола Худолій, Дніпро-Ньюс.